перевищив норму майже у 10 разів. Минулої ночі у Чернівцях патрульні зупинили водія БМВ, який порушив комендантську годину та кермував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Так порушником виявився 43-річний чоловік. Він пройшов огляд на місці зупинки. Алкотестер зафіксував результат майже 2 проміли алкоголю, що перевищує норму чи не в 10 разів. На водія патрульні винесли постанову та склали протокол, а також відсторонили від керування.